2 квітня добігає кінця навчальний курс з обслуговування та ремонту обладнання, яке встановлюється на промисловому комплексі з поводження з твердими радіоактивними відходами. Цей об'єкт призначений для приймання, переробки та захоронення твердих радіоактивних відходів, накопичених за час експлуатації ЧАЕС, а також тих, що утворились в процесі зняття її з експлуатації. Даний курс був запланований на 2020 рік, однак його довелося продовжити до кінця березня 2021-го. Програма охоплювала 3 теми. У першій мова йшла про гідравлічний прес, у другій – про пневматичний компресор, а третя була присвячена маніпулятору Велішміллер. Для маніпулятора Велішміллер ми провели тижневу теоретичну частину, і прямо зараз ми працюємо над практичною частиною. Сейчас вот уже по прошествию 3 недель мы зараз після 3 тижнів теоретичного курсу ми приступили до практичної частини ремонту копіювальних маніпуляторів фірми Велішміллер. Це німецькі копіювальні маніпулятори. Хочу подякувати бельгійським колегам за те, що вони так якісно підійшли до цього питання. З нашого боку, ми багато чого для себе дізналися. З чого складається це обладнання, як з ним поводитися, які спеціальні інструменти необхідні для ремонту. Такого обладнання у нас на станції мало, тільки на СВЯП-2 і у нас на ПКП ТРВ. Нам потрібно було таке навчання, щоб виконувати свою роботу. Now for all theoretical parts, the guys already understand. Зараз, що стосується теорії, то хлопці в ній вже розбираються, все гаразд. Тепер ми хотіли б зробити 2-3 чи 4 тижневий практичний курс, який стосуватиметься інших аспектів роботи з роботами. У 2021 році ми хочемо ще більше поглибити курс, і наразі у мене є така ідея – зробити навчання по європейських стандартах обслуговування усіх роботів. Наразі вони вміють працювати з такими роботами, як Велішміллер, Брок-180 та Брок-330. Однак не виключено, що одного дня з'явиться ще якийсь робот, а відтак їм треба знати усі європейські стандарти обслуговування, щоб з ним спокійно працювати. Ось така моя ідея на цей рік. Кінцевою метою цього навчання є автономія персоналу. Тотальна автономія. Я бачу у цьому 2 важливі аспекти. Перше – це знання та навички. Протягом навчання я бачу, що хлопці щасливі, вони отримують нові знання та навички. З іншого боку, ЧАЕС отримує спеціалістів з обслуговування, які постійно знаходяться у неї на майданчику. Другий аспект – це економія. Візьмемо, до прикладу, Велішміллер. Якщо цей маніпулятор зламається, вам доведеться викликати фахівців з ремонту. І ви можете уявити, скільки це може коштувати. Зараз же, після навчання, ви матимете на майданчику штатних експертів з ремонту, тож неважко зробити підрахунок, наскільки це вигідно. Voilà, you can do calculation, it's too much big value for CNPP.